Пане Дмитре, звичайно, будемо говорити найперше про стан української енергетики, зокрема після тих інтенсивних обстрілів, які росіяни здійснюють. Ну і загалом вчорашня остання масована атака, яка знищила Трипільську ТЕС. Які оцінки, яка ситуація, як справимось? Ну, у нас атаки почалися майже місяць тому, да, 3 тижні. За 3 тижні росіянам, на жаль, вдалося суттєво пошкодити генерацію і об'єкти для передачі електроенергії. Здебільшого це підстанції «Укренерго». Що говорити про генерацію, то всі теплоелектростанції, які знаходяться на контрольованій території України, зараз забузнищені або суттєво пошкоджені. 6 з 6 наших станцій теж пошкоджені і не працюють. Рівень руйнації значний. Багато блоків, які працювали до цього, вони або майже зруйновані, або дуже суттєво пошкоджені. Причому деякі з них було 2 рази, тому що ми, наприклад, відновили до чинного, в минулого зимового періоду 10 блоків, інвестували $110 мільйонів. Це і всі ті блоки, які були відновлені, всі вони зараз пошкоджені або зруйновані. Що стосується передачі, то по всій країні також були влучання. Найгірша ситуація в Харківській області, тому що там знищені або суттєво пошкоджені всі об'єкти генерації і майже всі високовольтні підстанції, через які використовуються для того, щоб передавати електричну енергію. Така ж проблемна ситуація у Дніпропетровській області, там теж дуже суттєві обмеження зараз, і у Одеській області. Якщо з Одесою вже трошки стало легше, то Харків залишається дуже серйозні проблеми. Там продовжують діяти обмеження мережеві і графіки відключень. Також суттєво обмежена промисловість і населення у Дніпропетровській області. Що робити далі? Робити далі, в принципі, зрозуміло, що потрібно відновлюватися, тому що зиму потрібно проходити за рахунок відновленої генерації. Те, що відновлюємо, потрібно захищати, тому ППО тут є критично важливим для того, щоб забезпечити зберігання того, що буде відновлене. Потрібно, звичайно, захищати, продовжити захищати, будувати захисні споруди для того обладнання, яке можна заховати під землю або під захисні споруди. Не все, на жаль, станції дуже великі, там це неможливо. І за рахунок цього, по суті, проходити наступний зимовий період. Нам буде допомагати імпортна електроенергія за рахунок інтеграції з Європою, але лише імпортної електроенергії нам не вистачить для того, щоб забезпечити покриття попиту на електроенергію, особливо під час дуже холодних періодів взимку або дуже жарких періодів влітку. Ну, тому що люди будуть використовувати додаткові прилади, або обігрівачі, або навпаки охолоджувачі. Скажіть, пане Дмитре, коли говорити, зокрема, про втрати ДТЕКу і пошкодження тих електростанцій, чи зрозуміло вже вам, ну, принаймні, об'єми і за скільки часу зможете налагодити всі процеси при наявності відповідної кількості фахівців, працівників, грошей, ну і того, що не буде летіти знову зверху по голові? Так, зрозуміло. Ми вже зробили дефектацію обладнання, розуміємо, що лише обладнання нам необхідно закупити на суму близько $300 мільйонів. Зверху це роботи, які складають 50-60% вартості обладнання. На жаль, у нашій компанії зараз таких коштів немає, тому що ми з одного боку вклали гроші в підготовку до минулого зимового періоду. Це було лише власний кошт, ми нічого не отримували. І зараз станції не працюють, тому немає доходу для того, щоб забезпечити придбання цього необхідного обладнання. Ми розраховуємо на те, що будуть залучатися кошти донорів, що будуть залучатися, можливо, якісь безкоштовні або довгострокові кредити для того, щоб профінансувати придбання обладнання. Обладнання різного типу, є обладнання досить типове, але більшість таких критичних об'єктів, елементів обладнання, які необхідні для відновлення, це
обладнання довгострокового виготовлення. Вони виготовляються їх ще треба замовляти. Вони лише на замовлення, є черга для того, щоб виготовляли їх, для того, якщо ми говоримо про іноземних виробників, і в Україні теж виробники є, але їх дуже мало, там теж черга. Середній срок виготовлення 12-18 місяців з моменту розміщення замовлення. Причому потрібно замовити вже зараз, або ж купувати місце у черзі. Це теж коштує грошей, тобто щоб твоє обладнання виготовили раніше, там того часу, який вони можуть зараз дати. Тому що, і специфіка в тому, що це штучно виготовлені обладнання, і постачальники, виробники, звичайно, тримають комплектуючі, тому що вони не роблять такі трансформатори, чи генератори, чи турбіни кожен день. Вони купують під конкретний об'єкт. Саме тому це довго, і саме тому це досить дорого. Але це потрібно робити, знову ж таки, це будівництво, відновлення пошкодженої генерації наразі є найшвидшу альтернативу, якщо ми говоримо, і найдешевшу альтернативу, якщо ми говоримо про наступну зиму. В середньостроковій перспективі всі говорять про будівництво розподіленої генерації. Так, ця стратегія працює, це потрібно робити, але ж ми маємо розуміти, що розподілена генерація, по-перше, дуже дорого коштує, а по-друге, на це потрібен час. У нас втрати вимірюються гігаватами, а скажімо, маленька чи розподілена генерація у вигляді газової турбіни 25 мегаватт. У нас дефіцит буде прогнозований взимку 2,5-3 гігавати, а одна газотурбінна установка 25 мегаватт. А те, що будується на будинку у когось, це 25 кіловатт. Тобто масштаби зовсім не співставні. І для того, щоб побувати 1 гігават сонячних батарей чи 1 гігават вітру, потрібно 1 мільярд доларів. Тобто це дуже великі кошти. І знову ж таки, якщо говоримо про обладнання, газотурбінні установки, вони не стоять в магазині, їх неможливо купити, потрібно замовляти. Срок виготовлення турбіни 24-36 місяців, тому що черга стоїть за ними у всьому світі. Те ж саме про вітротурбіни. 25-30 місяців середній срок виготовлення вітротурбіни. Лише ті проєкти, де пройшов девелопмент, вибране обладнання і є черга на виробництво, куплена, скажімо так, тоді можна розраховувати на більш швидку поставку обладнання. Наприклад, у нас є проєкт «Тілігульська ВЕС», де ми побудували першу чергу, ми в травні минулого року запустили. Там можна побудувати 1400 мегаватт. Отут ми можемо, скажімо, розраховувати, що вже в січні 25-го року будуть з'являтися перші турбіни. Але знову ж таки, для цього потрібно 450 мільйонів євро. Для цього потрібне держстрахування військове, тому що жодний банк не дасть гроші, якщо не буде застраховано, тому що кожну секунду можуть бути пошкоджені об'єкти. Потрібно страхувати і проєкт, і акціонерний капітал. І теж потрібно надавати можливість купувати валюту для того, щоб сплачувати по кредитам. Тому що зараз ми, наприклад, не можемо сплачуватися, тому що є заборона на Нацбанку. І все це складається такий ланцюжок рішень, які потрібно приймати зараз для того, щоб було легше завтра. На жаль, не всі рішення приймаються швидко, дуже багато вимагається часто часу. І тут сподіваюся на те, що і уряд, і кабінет, і Міністерство енергетики, вони зможуть разом працювати з нами для того, щоб максимально швидко відновитися. Пане Дмитре, я хочу ще про те, перед якими викликами, власне, люди постануть. Чи варто очікувати, окрім того, що, певно, можемо повернутися і до графіків відключення світла, до цих віялових відключень, чи може бути і підвищення тарифів, до прикладу, для того, щоб, якось перекрити якісь процеси фінансово? Про це потрібно говорити чесно, відкрито, не ховаючи голову в пісок. У нас зараз на ринку електроенергії накопичилася шалена сума боргів через незбалансованість економіки в секторі – 150 мільярдів гривень. Вартість фінансування цін населення
які не відповідають ринковим, в цьому році складає 175 мільярдів гривень. Це величезна сума. Звичайно, що в таких умовах, коли бюджет фінансує з військо українське, говорити про те, що потрібно ще надавати такі великі пільги для того, щоб забезпечувати низькі ціни для населення, не можна. Потрібно захищати тих, хто не може сплачувати за електроенергію. Але вибачте, чого субсідійна ціна, низька ціна, застосовується для всіх без виключення, навіть тих, хто може сплачувати. Мені здається, це неправильно. Ми не можемо, як країна, це дозволити. В таких умовах, звичайно, неможливо відновлювати енергетику, неможливо готуватися до зими, тому що кількість пільг, які зараз накопичились, вона просто шалена. Тому потрібно чесно говорити, що потрібно переходити до чітких адресних субсидій і підтримки тим, кому дійсно потрібно. А не говорити про таке загальне надання пільг в умовах війни. Країна банально це зараз не може собі дозволити. Тому розмова про відмову від тотального субсидіювання на цін для населення, вона наразі є. Її потрібно ввести, потрібно приймати рішення, тому що завтра люди будуть готові платити будь-яку ціну за електричну енергію. Але не буде за що платити, тому що не буде електроенергії. Тобто відключення таки можуть бути? До цього потрібно готуватися. Вірогідність цього висока в умовах постійних обстрілів і, на жаль, результативних обстрілів, серйозної руйнації і великого попиту відносно того, що ми можемо нам надати взимку або влітку, коли буде жарко, спекотно. На яку допомогу від наших сусідів ми можемо зараз розраховувати? Ясно, що ми очікуємо і на фінансову в тому числі, але от чи можуть вони з нами поділитися і безпосередньо ресурс? Так, ми, країна імпортує, кожен день імпортує електричну енергію, за рахунок цього ми покриваємо дефіцит навіть в таких умовах, як зараз є. У нас, в принципі, зараз дуже суттєвий обсяг імпортної електроенергії надходить. Надходить аварійна допомога в ті години, коли нема комерційного імпорту. В цілому зараз країна балансується через те, що є імпортна електроенергія. Якщо б не було синхронізації з Європою, то вже зараз би потрібно було застосовувати обмеження споживання через відключення. Поки що за рахунок допомоги ми не бачимо таких масштабних відключень по всій країні, а лише в тих регіонах, де пошкоджені мережі. Фактично, через те не можна передати електричну енергію, як в Харкові, наприклад. Але в цілому по балансу системи вона достатньо збалансована. Але це, знову ж таки, тимчасове явище. Завтра, коли трохи виросте споживання, вже імпорту вже буде недостатньо і потрібно буде використовувати обмеження. Спасибі вам, пане Дмитре, за інформацію, за те, що ви долучилися. Дякую дуже. Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, був з нами на зв'язку. Дякуємо.